про театр у війну будемо говорити з Євгеном Карнаухом, постановником та режисером. І саме пан Євген прийшов до нашої студії. Ми раді, що ви сьогодні з нами і зможемо поговорити про ту виставу, яку вам вдалося поставити. Вона сучасна, вона про сучасні події. І вона говорить багато про що і має свій особливий такий погляд на ситуацію, яка зараз є в країні. От як вам вдалося обрати для себе саме таку тему, вийти з нею і поставити, щоб вона мала такий великий успіх? Ну, по-перше, не знаю про успіх. Це щось, ось так, він був, звичайно, так, і є багато відгуків, і ті люди, які приходили і бачили, то сказали, що це щось нове, якого раніше просто не було в театрі взагалі. Тобто це така нова робота і нове бачення сучасного театру. Ну, не знаю, коли розповідають про нове сучасне бачення сучасного театру, я кожного разу відчуваю себе ніяково, тому що все, що відбувається в театрі, сучасно зараз, то воно все одно типу сучасне. Як можна, ну, типу, навіть якщо ми там гратимемо комедію масок або щось там площове, то воно все одно буде сьогоденне. Театр не може існувати десь не сьогодні. Щодо того, як воно все відбувалося, теж насправді нічого пафосного, бо я просто шукав роботу. Я родом з Дніпра, але наразі там працюю у Вінниці. Ми з дружиною приїхали з Херсону. І я просто шукав роботу, прийшов до театру Шевченка, кажу, що у мене там є якийсь там такий-такий матеріал, такий-такий, орієнтуючись приблизно на репертуар театру Шевченка. Але мені Оксана Іванівна Петровська, директорка театру, каже, треба щось сьогоденне. А це був початок серпня, і на той момент сьогоденної якоїсь такої п'єси про війну я не зустрів, яка б мені якось зайшла внутрішньо. І ми з нею домовилися, що я там за тиждень щось десь пошукаю. І в інтернеті натрапив на пости Лізи Красніченко. Ми з нею працювали в Херсоні в театрі Куліша, вона якийсь там час була за влітом, я просто актором. І в неї наречений Сергій зник на війні. І вона про це там писала якісь пости в ФБ. І, не знаю, щось торкнуло. Якась така мова, якою був написаний цей текст, що щось там було живе. Що якраз про це треба зараз говорити, писати, так? Ну, слухайте, коли там режисер обирає матеріал, немає такого, що, ну, типу, дивіться, який підхід. Або це торкає особисто мене, або там це те, про що зараз говорять, типу, умовний хайп. І хайп в театрі дуже погано працює, насправді, тому це просто невигідно. Ну, так, хайп взагалі це така справа, знаєте, ну, як на мене, то тимчасова і не завжди. Так, це може бути не дуже добре. Коли це справжні емоції, справжні почуття, коли це те, що буде надовго і те, що залишиться, і те, про що треба говорити і, можливо, виносити в маси, то це інша ситуація, інша справа. Це не хайп, так, звичайно. Да, тобто да. Це щось серйозне і що змусить інших задуматися, подивитися і, може, себе впізнати чи своїх родичів, так? Можливо, так. Саме так. На той момент, коли задумувалася ця постановка, я відчував і по собі, і, в принципі, була якась така тенденція в суспільстві, на мій особистий погляд, на мою думку, що ми через якісь успіхи наших ЗСУ десь собі внутрішньо вирішили, що війна буде не так довго, і щось якось дозволили собі сподіватися на її швидке закінчення. І десь вже в серпні я відчув і по собі, і по знайомим, чи просто там по якимось постам ФБ з мого оточення, що люди втомилися. Ну, типу, не в окопах сидячи, а десь отут. Десь там хтось дозволив собі страждати, розслабитися. І в тому, щоб страждати, немає нічого поганого, якщо ти потім після цього береш і працюєш. Типу, страждай собі скільки завгодно, але там роби якусь свою справу. А те, що я зустрічав і по собі, і по своїм знайомим, мені здалося, що ми трохи почали забувати про це все діло і трохи від цього відгороджуватися. І щоб не повторилася історія з АТО, там, як, наприклад, як у мене було, коли воно почалося, то я ні бум-бум в цьому, я просто кудись так в бік відійшов, і це сьогодні мій біч за це діло, то я вирішив, що
треба пам'ятати про це діло. Та це, знаєте, тут зараз ніяк, тому що ми живемо, ми тут, ми зараз, і ми у війні. Тобто нам треба перемагати. І варіантів інших немає. Тобто ми, якщо цього не зробимо, то... Немає, якщо не зробимо. Ми зробимо, просто що буде це або довше, або скоріше, і це залежить від всіх нас. Від усіх, так, звичайно. Якраз про це ви сказали і в тій роботі, і зараз кожен повинен теж про це думати і розуміти, особливо після того, як ми бачимо, що відбувається, і як усі зараз і мирні, і військові, всі зараз повинні думати про тільки про те, як би зробити так, аби... Ми могли саме це наша війна, так? Виходить, що світ не настільки цим переймається, як ми, тому що ми в тому епіцентрі, і розраховувати нам доводиться лише на себе. А скажіть, будь ласка, Євгене, а ваші друзі, от хто, я вже побачила, що актори ваші друзі, вони вас і не просто цитують, вони взагалі, от коли розповідають про те, як режисер поставив цю роботу, вони говорять про те, що ви працювали в команді і не відчувалося, що ви режисер, наприклад, так? Ну, тобто не було такої великої різниці між вами, тобто ви своє робили, вони своє. І тому, мабуть, вийшла отака от дуже молодіжна, дуже така сучасна робота. Як ви думаєте? Не знаю. Режисерам дуже забавно слухати, що потім кажуть актори, коли режисера поруч немає. В цьому немає нічого поганого, ви чули. Так, щось чув. Насправді, от саме тому, що я б не назвав нас друзями в якомусь особистісному плані, тому що там, ну, немає такого, що ми пройшли там огонь, воду, медні труби. Мені здається, ми просто всі професійно до цього підійшли. Я режисер, типу, оце там, ми створюємо такий світ, ребята. Оце ваша робота, оце моя. Я свою виконав і чекаю своєї від вас. Там якось субординаційно, ну, режисер головний, і до цього ніяких нарікань ніколи не було. Але особистісному рівні. Ну, саме тому, мені здається, такий підхід або там такі слова у акторів зараз лунають, бо в створенні вистави саме цієї я відштовхувався від них, від того, що в кого є всередині, в кого що болить, і якісь особисті речі вони змогли пережити. Вони це показали. Бувають конфлікти між акторами та режисерами, і тоді, мабуть, важче дивитися, що ж актор покаже, адже ідея ваша. І вам треба, щоб саме актор вашу ідею втілив у життя. А тут виходить, що ви якраз знайшли в акторові те, що він може показати. Тобто це такий безпрограшний варіант ви знайшли для себе. Це такий ваш буде завжди підхід, чи саме в цій роботі? Не знаю. Ну, кожна робота пропонує свій підхід. Там, якщо ми ставимо таку виставу, в якій завжди є якась творча ціль і конкретна технічна. І вони ніколи там, вони мають доповнювати одна одну. І моя технічна ціль була в тому, щоб актори були більш самостійними і могли себе в цьому матеріалі почувати самостійно, щоб вистава зростала. Тому що в нас не було багато часу і багато можливостей в зв'язку з тривогами щось вимальовувати, щось дуже довго там. Це було зовсім не так. Тому що для того, щоб вистава була живою і була живою довго, ми вибрали такий підхід. Чи буде це в інших виставах, не знаю. Я не знаю. От як ви думаєте, все вийшло так, як ви хотіли? Чи ви вже після того, як побачили, могли би відрихтувати щось? Звичайно, нічого не вийшло, як я хотів. Звичайно, нічого не вийшло. Так, знаєте, успіх був. Слухайте, я ж не на успіх орієнтувався. Це ж туди, до хайпу. Я орієнтувався на те, щоб була зроблена робота. В принципі, театр і акторська, і режисерська професії доволі закриті, і багато внутряків, там ніхто, наприклад, не знає, хто цим не займається. А є така штука, що хочеш довести режисеру, що він ідіот, дай йому те, що він від тебе просить. Тому що режисура і акторство – це суміжні професії, і вони зустрічаються десь посередині. Тобто я даю якусь свою установку, актор мені на це щось пропонує.
Якщо він пропонує тільки те, що даю йому я, то типу в цьому немає його. Він не живий в цьому, це якась моя штука. І є вистави, де це практикується, де це навіть потрібно, але не конкретно тут. І я не хотів бути ідіотом, і я хотів гарну виставу. Я отримав і те, і те. Ну, бачите, добре. Такий непоганий підхід. Я думаю, що у вас десь та мудрість якась, можливо, закладена була давно, і ви просто нею користуєтеся. І так ми можемо бачити потім такий непоганий результат. Чи плануєте ви далі роботу над іншими виставами? Може, щось вже таке класичне візьмете? Ну, що буде далі? Зараз ми з Оксаною Іванівною, директоркою театру, обговорюємо подальші дії, і я приступлю десь до роботи в квітні, десь в середині квітня буде там вистава на дві дії, і вона буде орієнтована на старше покоління театру. Тобто з молодіжю ми вже трошки розібралися. Дуже цікаво, як ви будете працювати з старшими людьми, які вже багато чого пройшли і працювали не з одним режисером, так, а з декількома. І що можна буде, як ви думаєте, такий вже у вас в голові визрів план. Як ви будете з ними працювати? Насправді не знаю, тому що ще вибирається матеріал, але є якийсь основний базовий підхід того, як я працюю завжди в кожній роботі. Це повага. Моя повага до них, їх повага до мене. І мені здається, на цьому можна будувати що завгодно. Ну так, істина, і тут нічого не додаси. З приводу музичного супроводу, то якраз багато було музики, багато було різних таких пісень, хітів, багато чого такого. Ви все це підбирали, чи є режисер, який займався музичним супроводом? І ще, окрім вас? Ні, підбирав я, і підбор був багато в чому орієнтований на дозволи, які нам можуть надати виконавці. Там хтось надав дозвіл, ми його беремо, хтось не надав, ну, вибачте. Ми не можемо собі дозволити. Ну так, авторське право ж зараз, звичайно, працює. Забув, що хотів сказати. З приводу музичного супроводу. Ви сказали, що ви все підбирали самі. Це жанр вистави документальна драма, і кожна пісня, написана під час війни, це теж документ. І вистава документ. І те, що в ній відбувається, теж документ. І мені здається, ми дуже непогано витримали жанр, що ми там і художню драму зіграли, і залишили при цьому саме текстовий і музичний набір саме з документів ми його створили. Тому така документальна вистава, і жанром я задоволений. Ну от, і виходить, що далі, коли ви вже кажете, от ви подивилися, залишились незадоволеним, так як, знаєте, як багато режисерів є, от дивляться, кажуть, та ні, от я і те хотів, і те, а наступного разу ви вже пробували виправляти, чи ви залишили той варіант, який був перший, той, що вам не дуже сподобався? Наступного немає такого, що не дуже сподобався. В принципі, режисура і театр не мислять категоріями сподобалось, не сподобалось. Є або зроблено, або не зроблено. Ми за цей час встигли зробити оце, але це не означає, що ми доробили все. Після прем'єрних вистав ще не було, вона буде ось 22 січня. І актори вже переживають, тому що вони розуміють, що я не лишу все так, як є зараз. Ось, я якраз до цього і підводила. Чи будете ви тепер змінювати її? Тобто першого варіанту ми вже не побачимо. Ніколи. Ясно. Ага, Євгене, а що тоді буде очікувати нас? Чи ви додасте якісь сцени ще? Чи що будете вимагати від акторів? Не знаю, вимагати мені, мабуть, немає чого, бо вони мотивовані. У мене з цим немає проблем. Так, ну що вони повинні будуть показати? Ми просто розширимо те, що вже є, там набір сцен, вистава, це ну костяк, грубо кажучи. Тепер всередині нього ми постійно його доповнюватимемо і доповнюватимемо. Угу. Буде такий розширений, більш змістовний варіант, так? Да. Ось, зрозуміло. Ну тепер ми будемо бачити краще, ще кращу версію. Чи зможете ви зупинитися? І теж такий цікавий момент, тому що мені здається, ви так перфекціоніст якийсь такий, хочете ідеалу. Вам здається? Ні. А що тоді? Треба все одно побачити те, що буде для вас найкращим. Слухайте, там сьогодні січень для мене найкраще отак, а десь в квітні я там ще щось почитаю, щось подивлюся, для мене краще буде вже інакше. Не знаю. Я робитиму це, доки буде на це час і можливість. Будете вдосконалюватись? Звісно.
Ось так. Ну, це чудово. У нас будуть і вистави більш довершені, і, мені здається, глядачеві і спочатку добре, так, подивитися один варіант. І що, знаєте, коли кажуть, та я вже бачив, то у вашому випадку це буде не працювати. Тому що можна буде побачити інший варіант, так, угу. Другий раз вже буде вона зовсім не такою. Ну, основа, звичайно, такою, але побачимо її. І якщо буде третій раз, то ви ще її допрацюєте. Якщо буде можливість і час, звичайно. Наостанок хочеться почути від вас все ж рекомендації, можливо, для людей, які приходять до театру і чогось очікують, як їм готуватися, як їм, чи треба читати щось, там, наприклад, про ту виставу, чи треба бути підготовленим, чи там вже все ви дасте на місці? Не знаю, насправді не знаю. Ну, там п'єси ці не маю в вільному доступі, я не можу сказати, прочитайте і приходьте, до того ж це не класика. Мені здається, цей... Куди дивитися? Туди-туди. Мені здається, цей приклад працюватиме тільки з класикою. Тобто ви там маєте матеріал, там ви його прочитали, розумієте, там сюжет, як це будується, а далі ви вже дивитесь погляд того, хто це ставив і як на сцені це відбувається. Тут щодо вистави «Край», мені здається, є, в принципі, якийсь загальний підхід. Коли приходите до театру, будьте готові ні до чого. Якщо вас щось зацікавить, то вам буде цікаво. Якщо вам це не цікаво, то у вас завжди є можливість подивитися на афіши, на якісь фотографії до того, як туди йти, щоб вирішити, йти туди чи ні. І якщо вже прийшли, то просто дивіться, вам або все покажуть, і вам або сподобається, або не сподобається. Це дуже вільна територія. Ну, це дуже просто такий, бачите, інший зовсім підхід. І підхід, який дає можливість вільного вибору і вільного споживання того, що ви показуєте. І це добре. Це вже зараз такий переломний трошки, я би так назвала цей момент, коли ми бачимо різні жанри, коли ми бачимо усе, що зараз відбувається, ми бачимо вдосконалені варіанти, і ми бачимо, як працюють зараз режисери. Ось саме Євген Карнаух сьогодні були в нашій студії. Я вам бажаю успіху, щоб вам завжди подобалося той кінцевий результат і ті роботи, за які ви беретеся. Не дай Бог. Режисер та постановник вистави «Край» Євген Карнаух сьогодні був в нашій студії, тож будемо раді бачити вас ще в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.